Кладовище Степове, що на в'їзді до Мирнограда, комунальники приводять до ладу. Тут працюють люди та спеціалізована техніка. Як каже керівник Мирноградського ОБКГ, вживаються усі необхідні заходи, аби усі міські цвинтарі стали чистими та охайними. Сегодня на территории кладбища задействовано две погрузочные техники. Это манипулятор и экскаватор фронтальный. И три единицы больших самосвалов. Нам на настоящее время уже вывезено порядка 6 больших самосвалов. И эта работа будет продолжаться полностью до окончания уборки кладбища. Як зазначив Олександр Мудрик, дані заходи проводитимуться на усіх 4 міських кладовищах. Завершити їх заплановано до кінця тижня. Решением мартовской сессии управление коммунальной собственности были выделены денежные средства на приобретение песка. Было приобретено 500 тонн песка, и которые пропорционально заведены на все 4 кладбища. Сьогодні ж у Мирнограді пройшло позачергове засідання міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому головним питанням було заборона відвідування міських кладовищ у поминальні дні. Позиція наша з вами повинна бути однозначно, или да, или нет. Если мы говорим «да», мы ограничиваем доступ на кладбище, значит, соответственно, эта информация сегодня расходится, и завтра уже люди с пониманием того, что ограничен доступ, правоохранительные органы будут стоять на страже. Всі члени комісії одноголосно висловилися за заборону відвідування міських кладовищ впродовж поминальних днів. Очільник Мирнограда зазначив, всі чудово розуміють важливість цих днів для людей, рідні та близькі яких знайшли вічний спокій. Але умови сьогодення вимагають відповідного реагування. На заседании комиссии по чрезвычайной ситуации было принято единогласное решение об запрете посещения кладбищ нашего города в поминальные дни 2020 года. Это решение было основано на постанове главного санитарного врача Украины, на решении областной чрезвычайной комиссии по техногенной безопасности. Мы прекрасно понимаем, что эта мера довольно-таки непопулярная, очень жесткая, но это вынужденная мера, и она направлена в первую очередь на сохранение здоровья наших жителей. Також було вирішено надати допомогу поліції у вигляді додаткових патрульних, як з Комітету самоорганізації населення, так і з місцевих волонтерів, для підтримки громадського порядку та виконання запроваджених заходів. А також наголошено, своїх рідних, що спочили, краще згадувати у молитвах, вдома, а відвідати місця захоронень можна буде у будь-який час по завершенню карантинних обмежень.